Світанок. Повітря ще нерухоме, і лише будильник розриває тишу. У цю мить, перш ніж потік думок накриє тебе, у тебе є сила. Саме зараз вирішується, хто керує цим днем – ти чи хаос. Марк Аврелій знав цю битву. Імператор, філософ, воїн, він теж прокидався неохоче. Але писав собі: «Прокидаючись, пам'ятай, я людина, створена для дії, а не для зручностей». Не раб комфорту, не жертва обставин, людина, яка обирає силу замість слабкості, дисципліну замість дрейфу. Пам'ятай, твій розум або стане зброєю, або перетвориться на в'язницю, і це рішення приймається в перші хвилини після пробудження. Більшість віддає контроль ще до сніданку, бере телефон, занурюється в стрічку, і вже через кілька хвилин день належить не їм. Стоїцизм каже: ти не керуєш подіями, але володієш силою керувати собою в будь-яких подіях. Це мистецтво починається саме зранку, коли вирішуєш не прожити день на автопілоті, а взяти відповідальність за кожну мить. Сенека вчив: справжні страждання рідко приходять іззовні, ми створюємо їх самі, у власній уяві. Не дозволяй розуму малювати страхи замість реальності. Кожен ранок – це шанс перезапустити себе, очистити думки і почати спокійно. Тобі не потрібно бути досконалим, потрібно бути живим у цій миті. І не обов'язково виграти життя, достатньо виграти цей ранок. Перш ніж почнемо, підтримай український контент. Постав вподобайку і підпишись на канал, щоб більше людей чули філософію стоїків українською. Дякую. Практика 1. Сьогодні твоє. Зроби його важливим. Кожного ранку тобі дарують 24 нові години, повністю твої. Ніхто не зможе їх відібрати, прожити замість тебе чи використати на свій розсуд. Але є одна істина – ці години зникнуть незалежно від того, що ти з ними зробиш. Стоїки нагадували про це словами: «Пам'ятай про свою смертність, щоб не витрачати життя на дрібниці». Сенека писав: «Життя не коротке, нам просто здається, що його мало, бо ми витрачаємо його на марне. Ми поводимося так, ніби маємо нескінченність. Переносимо найважливіше на завтра, начебто завтра гарантовано прийде. Але кожен втрачений ранок – це частина життя, яку ти вже не повернеш». Стоїки казали: «Кожен день – це маленьке життя». Якщо ти втрачаєш день, ти вчишся втрачати життя. Якщо ти шануєш день, ти тренуєшся жити усвідомлено. Тому, коли прокидаєшся, перша думка має значення. Більшість людей відкривають очі і одразу повертаються у вчорашні проблеми. Що я не встиг зробити? Що може піти не так сьогодні? І цей настрій програмує поразку ще до того, як вони піднялися з ліжка. Не роби цього. Почни інакше. Не торкайся телефону. Не шукай чужих новин. Не дай світу вирішити, як ти почуватимешся. Сядь на ліжку. Вдихни глибше. Відчуй тишу. І скажи собі: сьогодні мій день. Я не глядач, я учасник. Я не пливу за течією, я вибираю напрямок. Це не самовпевненість і не гординя. Це усвідомлення. Коли ти береш відповідальність за свій день, ти повертаєш собі владу над собою. Не потрібно чекати на натхнення, не потрібно чекати ідеальних умов. Вони не прийдуть. Почни з того, що є, там, де ти є, і роби перший свідомий крок. Стоїки вважали, що свобода починається не тоді, коли зовнішні обставини складаються вдало, а тоді, коли ти перестаєш бути їхнім рабом. Свобода – це внутрішній акт. Вона народжується в ту мить, коли ти вирішуєш не відкладати життя. Не живи на автопілоті. Не дозволяй випадковим речам вирішувати, яким буде твій день. Коли ти прокинувся – це вже дар. Коли усвідомив цей дар – це вже вибір. Коли використав його мудро – це вже перемога. Сьогодні твоє. І ніхто не проживе його за тебе. Практика 2. Твої думки формують день. Марк Аврелій писав: «Щастя твого життя залежить від якості твоїх думок. Не від погоди, не від інших людей, не від випадковостей, а від того, що відбувається у твоїй голові.
Кожного ранку починається битва за напрямок думок, і саме вона визначає, як ти проживеш день. Якщо перша думка після пробудження «не хочу вставати», весь день перетворюється на боротьбу із собою. Якщо перша думка «це буде важкий день», все довкола знайде підтвердження цьому. Розум завжди шукає докази того, у що ти повіриш на початку. Стоїки називали це дисципліною мислення, умінням помічати, коли думка починає керувати тобою. У більшості людей думки діють як диктатор. Приходять, наказують, змушують відчувати провину, страх чи сумнів. Але стоїк чинить навпаки. Він спостерігає за думками, перш ніж дати їм владу. Не кожна думка заслуговує на твою увагу. Не кожне відчуття треба приймати як істину. Коли вранці виникає негативна фраза «я не встигну», «я не готовий», це занадто важко. Зупинися і постав собі запитання. Це факт чи просто страх? Ця думка допомагає мені чи шкодить? Хто тут керує, я чи мій настрій? Сенека писав: ми страждаємо більше від уяви, ніж від дійсності. Згадай, скільки разів ти хвилювався про те, що ніколи не сталося. Скільки ранків ти витрачав на повторення старих діалогів, образ, помилок. Усе це вигадане минуле, що краде сьогодення. Заміни цю звичку коротким ритуалом. Щоразу, коли прокидаєшся, дай собі хвилину мовчання. Сконцентруйся і проговори подумки. Сьогодні я не дозволю страху керувати мною. Я не дозволю хаосу визначати мій день. Я вибираю спокій, ясність і дію. Це не позитивне мислення заради настрою. Це тренування розуму. Думки – це насіння, і кожного ранку ти вирішуєш, що посадити. Посієш занепокоєння, пожнеш втому. Посієш ясність, отримаєш силу. Тому починай день з наміру, а не з тривоги. Зі свідомого вибору, а не з реакції. І пам'ятай, ти не свої думки. Ти той, хто вирішує, яким думкам дозволити жити у твоїй голові. Практика 3. Залиш учора у вчора. Стоїки наголошували: минуле не має над тобою влади, допоки ти сам не даєш її йому. Ми часто прокидаємось не в новому дні, а у продовженні старого. Думками ще живемо вчора, що не сказали, що втратили, як треба було зробити інакше. Так день починається не зі свіжості, а з тіні вчорашнього. Та правда проста – минуле вже закінчилося. Жодна сила не здатна повернути втрачену мить. І все ж ми носимо її в собі, як камінь у кишені. Зайвий, але звичний. Марк Аврелій писав: «Обмеж себе теперішнім». Не тому, що минуле не має значення, а тому, що надмірне повернення до нього позбавляє сили жити зараз. Кожна хвилина, витрачена, на жаль, забирає енергію, потрібну для дії. Стоїки радили не стирати минуле, а перетворювати його. Воно може бути або ланцюгом, або вчителем. Ти обираєш, чим воно стане. Є різниця між тим, щоб згадати, і тим, щоб знову прожити. Перше дає мудрість, друге – біль. Епіктет говорив: нас тривожить не подія, а наша думка про неї. І справді, не події створюють страждання, а наші інтерпретації – надумані історії, які ми прокручуємо знову і знову. Минуле не болить саме по собі, болить наше небажання його відпустити. Інколи ми тримаємо старий біль, бо боїмося порожнечі без нього. Звикаємо до смутку, як до знайомого звуку. Але стоїцизм учить: спокій народжується не тоді, коли все минуле забуто, а тоді, коли воно більше не керує теперішнім. Пробач себе не заради виправдання, а заради руху вперед. Пробач інших не через їхню правоту, а через власне право на спокій. Завтра, коли прокинешся, скажи собі: минуле залишаю вчора. Сьогодні я вільний почати з чистого аркуша. Бо життя не чекає, поки ти перегорнеш сторінку, воно починається з нового рядка. Практика 4. Спочатку опануй розум. Стоїки починали день не з дій, а з мислення. Вони знали, усе, що відбувається зовні, починається всередині. Твої емоції, рішення, реакції
Усе виростає з того, що діється у свідомості. Епіктет говорив просто: ти маєш владу над своїм розумом, а не над зовнішніми речами. Усвідом це і знайдеш силу. Більшість людей прокидаються і одразу віддають свій розум світові. Повідомлення, новини, чужі слова, нескінченна стрічка. Ще не зробивши ковтка води, вони вже реагують на емоції інших, на страх, на шум, який не має до них жодного стосунку. Так починається день без контролю, день, у якому тобою керують зовнішні подразники. Стоїки мали іншу звичку. Вони практикували дисципліну уваги. Це означає, не кожну думку потрібно приймати, не кожне відчуття заслуговує відповіді, не кожна подія варта твоєї енергії. Ти можеш сказати своїм думкам: «Ні, сьогодні я туди не піду». Коли прокидаєшся, розум ще крихкий, напівсонний. Саме тоді у нього просочуються страхи й сумніви. Мені важко, не встигну, навіщо старатись? Якщо не помітити цей момент, день буде втрачений ще до початку. Тому перше, що варто зробити – тиша. Посидь кілька хвилин у спокої, дихай рівно, відчуй тіло. Нагадуй собі, що твої думки – не ти. Ти можеш вибирати, куди спрямувати увагу. Марк Аврелій кожного ранку повторював: «Сьогодні я зустріну людей егоїстичних, невдячних, грубих». Він не налаштовував себе на песимізм, а готував розум. Так ніщо не застане його зненацька. Він приймав неминуче спокійно, бо вже був готовий до нього внутрішньо. Коли ти контролюєш розум, ти керуєш собою. Тоді одна неприємна розмова не руйнує твій день. Одна помилка не стає катастрофою. Ти не реагуєш автоматично, ти дієш свідомо. Починай ранок з внутрішньої тиші, і зовнішній світ уже не зможе диктувати тобі, як жити. Розум – це твоя фортеця. Не залишай її воріт відчиненими. Практика 5. Почни сильно, фінішуй ще сильніше. Є закон, який стоїки добре розуміли – моментум. Те, що починає рухатися, продовжує рухатися. Як ти почнеш ранок, так і пройде весь день. Якщо почнеш з хаосу, без фокусу, у метушні, у цьому й застрягнеш. Якщо почнеш з ясності, сили та дії, ця енергія піде за тобою до вечора. Сенека писав: «Почни жити відразу, кожен день – окреме життя». Не розгойдуйся, не чекай настрою. Більшість чекає натхнення, але стоїки знали – спочатку дія, потім настрій. Почуття не приходять перед рухом, вони народжуються в русі. Твій перший крок зранку має силу запуску. Він задає тон усьому, що буде далі. Тому роби зранку те, що має значення, а не те, що найпростіше. Може, це коротке тренування. Може, 10 хвилин читання чи запис у щоденник. Може, виконання найскладнішого завдання, поки розум ще чистий. Головне – почати з наміру. Почати з дії, яку ти не відкладеш. Стоїки не вели мотиваційних списків. Вони жили за принципом «роби те, що потрібно, решта неважлива». І ця простота давала їм неймовірну стійкість. Але пам'ятай, сильний старт – це тільки половина шляху. Багато хто починає з вогнем, але згасає до обіду. Стоїки цінували витривалість більше, ніж запал. Марк Аврелій писав: «Просто роби те, що правильно, решта не має значення». Це означає не гнатися за натхненням, а тримати курс. Кожна маленька завершена справа зміцнює волю. Кожен закінчений день – доказ, що ти не відступив. Запитай себе щоранку, як я почну цей день, і перед сном, як я його завершу. Бо слабкий фінал знищує силу старту, а сильний створює фундамент на завтра. Почни з рішучості, йди рівно, закінчи з гідністю. Саме в цьому стоїчна перемога над хаосом. Практика 6. Дій зараз, не відкладаючи. Прокрастинація – це не лінощі. Це тиха пастка, що з'їдає життя. Вона не кричить, не лякає, а шепоче. Пізніше ти ще встигнеш. І ось пізніше стає ніколи. Стоїки ненавиділи відкладання. Вони бачили в ньому не просто слабкість, а втрату свободи. Бо кожен раз, коли кажеш «потім», ти дозволяєш страху перемогти тебе зараз.
Марк Аврелій нагадував собі: «Уяви, що ти вже помер. Життя, яке залишилося, проживи як слід». Це не песимізм. Це усвідомлення цінності часу. Кожна мить, яку ти чекаєш ідеального моменту, зникає назавжди. Люди відкладають дії, чекаючи правильного настрою, зручнішого часу, кращих умов, але цей ідеальний момент ніколи не настає. Поки ти готуєшся, життя вже триває. Сенека писав: «Поки ми чекаємо на життя, воно минає». Дія не має бути великою, вона має бути тепер. Не потрібно починати з революції, достатньо з руху. Зроби маленький, але реальний крок. Замість роздумів – дія. Замість сумнівів – спроба. Бо рух очищає розум від страху. Коли ти дієш, навіть невпевнено, страх втрачає владу. Ти переходиш із роздумів у реальність, і саме там з'являється впевненість. Епіктет казав: «Жодна велика річ не створюється раптово. Вона народжується через повторення маленьких дій, які ти не відкладаєш. Кожен ранок – шанс тренувати негайність. Побачив справу – зроби її. Відчув імпульс – використай його. Не торгуйся із собою, не пояснюй, не переконуй. Просто зроби зараз». Дія – це не лише спосіб досягати цілей. Це спосіб довіряти собі. Коли ти виконуєш те, що пообіцяв собі, ти будуєш найцінніше – внутрішню повагу. Із цієї поваги народжується сила, яку не потрібно шукати ні в мотивації, ні в чужих словах. Тож перестань чекати, перестань готуватися, перестань просити дозволу в життя. Почни діяти зараз, сьогодні, із тим, що маєш. Бо з кожною хвилиною очікування життя минає без тебе. Практика 7. Фокус дає енергію. Більшість людей переконані, що для концентрації потрібна енергія, але правда протилежна – саме фокус створює енергію. Коли ти розкиданий між десятками завдань, постійно перемикаєшся, реагуєш, перевіряєш, твій розум втрачає силу, немов вода, що витікає крізь пальці. А коли спрямовуєш увагу на одну справу, усе тіло й думки вирівнюються, і в тобі з'являється спокійна сила. Стоїки називали це єдиномисленням, здатністю бути цілком у тому, що робиш зараз. Марк Аврелій писав: «Зосередь кожну мить, як римлянин, на тому, що перед тобою, з повною серйозністю, без відволікань, без метушні». Цей принцип простий, але вимагає дисципліни, бо світ кричить: «Будь усюди», а стоїк відповідає: «Я тут». Кожного ранку перед тобою десятки джерел шуму, повідомлення, соціальні мережі, новини, дрібні турботи. І кожен раз, коли ти піддаєшся, віддаєш частину себе. Стоїки розуміли: увага – найцінніший ресурс. Ти маєш лише обмежену її кількість, і те, куди ти її спрямовуєш, визначає, ким ти стаєш. Сенека казав: «Хто всюди, той ніде». Коли ти намагаєшся робити все одразу, жодна справа не отримує справжньої якості. Ти рухаєшся, але не просуваєшся, втомлюєшся, але не досягаєш. Фокус – це не тільки продуктивність, це форма духовної присутності, це повага до миті, в якій ти живеш. Коли ти повністю в дії, навіть простій, ти вже в стані сили. Тому щоранку став собі одне питання: що сьогодні головне? Не 5 пунктів, не список. Одне. Знайди його і віддай себе цьому завданню повністю. Без телефону, без зайвих думок, без поспіху. Фокус – це суперсила спокою. Він не лише допомагає досягати. Він повертає енергію, ясність і владу над власним днем. Практика 8. Малі перемоги створюють великі зміни. Ми звикли мислити масштабами: великий успіх, велика мета, велике досягнення. Але стоїки бачили велич інакше. Вони знали, життя будується не з проривів, а з повторів. Не з гучних жестів, а з маленьких, послідовних дій, які ти робиш навіть тоді, коли тебе ніхто не бачить. Епіктет казав: «Добробут досягається малими кроками, але сам по собі не є малим». Ці кроки – твої ранкові звички, дрібні рішення, кожне зроблю замість потім. З них складається характер. І саме характер,
а не натхнення, формує долю. Дисципліна – це не один великий вибір. Це 1000 дрібних «так», сказаних щодня. Коли ти піднімаєшся замість натиснути ще 5 хвилин. Коли замість прокрутки стрічки береш книжку. Коли закінчуєш справу, навіть якщо ніхто не подякує. Це виглядає незначно, але саме ці моменти змінюють усе. Бо кожна маленька дія – доказ, що ти здатен. Кожна завершена дрібниця – це глина у фундаменті впевненості. І поступово ти перестаєш шукати силу зовні, бо розумієш, вона росте зсередини, з щоденних підтверджень самому собі. Марк Аврелій – імператор, який керував світом, щодня нагадував собі – ти маєш владу лише над своїм розумом, все інше не твоє. І навіть він тренував цю владу через прості речі – самоконтроль, скромність, повторення. Він знав, якщо забути про основу, розвалиться все велике. Не шукай драматичних змін, збирай дрібні перемоги, пий воду замість кави, зроби коротку паузу замість роздратування, скажи «дякую» там, де зазвичай мовчиш. Кожен такий момент – це плюс до внутрішньої сили. Стоїки не гналися за славою. Вони шукали досконалість у звичайному. Кожен день – можливість удосконалити щось мале. І саме ці малі кроки складаються у життя, про яке ти не шкодуєш. Не недооцінюй прості речі. З них починається стійкість, ясність і спокій. І з них народжується людина, якою ти прагнеш стати. Практика 9. Дисципліна дає свободу. Багато хто плутає дисципліну з обмеженням. Їм здається, що це кайдани, що не дають жити вільно. Та насправді усе навпаки. Саме дисципліна звільняє, бо вона повертає тобі контроль над собою. Коли ти дієш лише під впливом настрою, ти раб емоцій. Коли тебе веде лінь, раб зручності. Коли кожне рішення залежить від обставин, ти вже не керуєш життям, ти просто реагуєш на нього. Епіктет, який колись був рабом, знав це краще за інших. Він писав: «Не вільний той, хто не володіє собою». Справжня свобода не в тому, щоб робити все, що хочеш, а в тому, щоб мати силу зробити те, що потрібно, навіть коли не хочеться. Дисципліна – це не покарання, а форма внутрішньої влади. Це рішення бути господарем своїх дій, думок і часу. Коли ти встаєш одразу, а не після 5-го сигналу будильника, це не дрібниця, це акт свободи. Коли ти завершуєш справу, навіть коли втомлений, це теж свобода. Бо ти не залежиш від примхи чи лінії. Сенека писав: «Наймогутніший той, хто володіє собою». І ця сила не в мотивації, вона у звичці. Мотивація зникає, коли важко. Дисципліна залишається, бо ґрунтується на виборі, а не на емоції. Щоранку в тебе є шанс відновити цей вибір. Не шукай натхнення, просто роби те, що має бути зроблене. Бо дисципліна не відбирає життя, вона надає йому форму. І тільки тоді, коли ти керуєш собою, ти по-справжньому вільний. Практика 10. Ти вирішуєш, яким буде твій день. Жодна людина не прийде, щоб урятувати твій день. Ніхто не змусить його стати осмисленим, радісним чи вдалим. Це завжди твоя справа. Не подій, не інших людей, не долі. Марк Аврелій писав: «Дуже мало потрібно, щоб зробити життя щасливим. Усе це вже всередині тебе, у твоєму мисленні». І саме з цього починається стоїчна свобода, з внутрішнього вибору. Кожного ранку ти стоїш на перехресті 2 шляхів. Перший – реакція. Ти дозволяєш світу визначити твій стан, прокидаєшся з телефоном у руці, читаєш новини, і вже через 5 хвилин день керує тобою. Другий шлях – наміри. Ти сам вирішуєш, хто ти сьогодні, які думки впустиш у голову і як відповідатимеш на те, що трапиться. Стоїки знали, що світ не підкориться твоїй волі. Не підкориться погода, люди, плани, обставини. Але ти завжди контролюєш свою реакцію, і саме вона визначає, ким ти станеш. Епіктет казав: не те, що з нами трапляється, важливо, а те, як ми на це реагуємо.
Коли ти це розумієш, усе зовнішнє перестає мати над тобою владу. Ти не чекаєш, коли хтось подарує спокій, ти створюєш його сам. Ти не просиш удачі, ти формуєш її своїми діями. Щоранку перед тобою чиста сторінка, і перше речення на ній пишеш ти. Можеш почати зі скарги, а можеш із подяки. Можеш дозволити іншим зіпсувати настрій, а можеш вирішити, що ніщо не забере твій спокій. Стоїки проходили через війну, зраду, біль і втрати. І все одно вони вибирали ясність замість злості, силу замість розпачу. Вони не питали, чому це сталося. Вони питали, що я можу зробити з цим. І ця проста зміна питання перетворює безсилля на дію, а хаос – на зростання. Ти не контролюєш події, але контролюєш те, ким ти станеш через них. Ти – автор свого дня, і кожного ранку маєш шанс написати нову сторінку. Не чекай сприятливого моменту. Він уже тут. Світ чекає не на твої плани, а на твою присутність. І кожного разу, коли ти усвідомлено кажеш собі «Я вирішую, яким буде цей день», ти повертаєш собі владу над власним життям. Стоїки не чекали на правильний момент. Вони створювали його самі. Марк Аврелій, Сенека, Епіктет знали. Спокій, сила і ясність народжуються з дії, а не з очікування. Стоїцизм – це не слова, це вибір, який ти робиш щоранку. Знання без практики – лише шум. Але коли ти дієш, ти змінюєш себе і світ навколо. Тому завтра, коли пролунає будильник, просто вдихни, підведись і скажи собі «Я прокидаюся з дисципліною. Сьогодні – мій день». Якщо цей шлях тобі близький, підтримай канал, постав вподобайку, підпишись і напиши в коментарях. Я обираю жити свідомо.